Ада Роговцева навідалася у Дніпровський військовий шпиталь. Відома українська артистка висловила щиру подяку медикам за їхній професіоналізм та пораненим військовим за захист України. Разом із донькою Катериною Степанковою, яка є режисером майже всіх вистав, в яких грає Ада Роговцева, читали вірші Лесі Українки та Ліни Костенко. Ада Миколаївна розповідала історії із власного життя, ділилася емоціями та переживаннями. Це вже не перша зустріч Роговцевої із військовими. Актриса каже, такі розмови дають можливість обмінюватися позитивною енергією та вірити в кращу долю України. Хіба дві жінки, ми подужаємо цю зграю проблем і протиріч, що жалять кожну мить? Я в неї на очах розтерзана вмираю. Що ж їй робити, бідній? Лиш руки заломи. І хто нам допоможе? Єдиний у трьох лицях. Кому я кину квітку прекрасну, як зорю? Ми з музою. Ми дві. Дві жінки. Де наш лицар? Ось муза продиктує, а я його створю. Коли я приїжджаю, я саме і використовую оці драматичні, драматургічні, літературні твори, саме ті, які і схвилювали мене. Тобто хвилювання на хвилювання, да? Зацікавленість на зацікавленість, і вона має бути комусь віддана, не можна з нею не поділитися. То я і ділюся, намагаюся ділитися цим щиро.